Тернопільщина аграрна. Що ж, любі друзі? 84-00, свалка Джунгір, МТЗ. Тернопільщина аграрна, ми починаємо. Сьогодні ми нас виїжджає свалочка. Давайте розкажемо. Справді. Каспарду. Справді. Сьогодні нас виїжджає, Маніту виїжджає. Всі виїжджають, ми в навіть популярному інтернеті. Всім слава Україні, героям слава. То і наші, то знайдете. Діма Кирильчук принині нас на Камазі, то він влево добрива селітру не доставляв. О, і саме головне, що я хочу так посміряти на... Техніка вже виїжджає, всі в поле, і зараз будемо вже їхати сіяти. Бачу. О, Вуйко! Змінився! Тимон ще чекає, вроді вже стало зачекати. Слава нації! Смерть ворогам! Сівалочку настроїли, все. Посіма нас, все добре, ми вже в полю. Білорус нас все демонструє. Іспранду, сівалочка гарна. Джундір 84-00. Компактор поїхав. Слід лишив нам. Ось наша сівалочка. Країна буде з хлібом і ми переможемо. Слава нашим героям. Все добре, все супер. Ми сіємо. І тримайтеся. Ми з вами.